жалко. Скільки труда. Дмитро Іванісов оглядає стан свого будинку. Чоловік не був тут майже 4 місяці. 21 вересня на подвір'ї його родини влучив ворожий снаряд. Давай, я кажу, закупимо мінвату, ну, щоб утеплити стелю. Тим більше зима впереді, якраз ми давно хотіли це зробити. Ну, поїхали, тому що ми купили 20 числа. Застелили, плійоночку застелили, утеплили, все. Шифер закрили, і 21-го все це розлетілося по сусідам. Наразі будинок непридатний до життя, тож три покоління родини, які тут мешкали, були вимушені шукати прихисток. Родина велика була, нас там шість чоловік проживало. Дуже, скажімо так, відгукнулися наші близькі люди, друзі. Майже там година-дві всі дзвонять, будь ласка, заїжджайте, все ж таки квартира, живіть і без проблем. Тобто спершу ми переїхали на космос, переїхали. Сім'я виїхала за кордон давно, ще до війни. Ми туди заїхали, там пару днів, потім жінка кума, да, сусідка, там знайома. Там. Взагалі не знала, не бачила нас, нічого. Сказала адрес, приїжджайте, подивитесь, вас устраює, будь ласка, живіть. Тобто вирішили моментально. А батьки? Батьки там зараз, на космосі. Паралельно з пошуком житла намагались навести лад на подвір'ї та в будинку. Допомогли волонтери та комунальні служби, розповідає Дмитро. Аби засипати вирву на подвір'ї, завезли дві вантажівки з піском. Спочатку ми вивезли всі цінні речі. Тобто це БТУ техніку. Нам дуже допомогли, комунальне підприємство приїхало, воно винесло зразу весь мусор, шифер. Допомогли вскрити кришу, іменно там, де зруйновано все було. Далі ми зашили вікна USB. І на даний час дом, скажімо так, законсервований, чекаємо весни. На території приватного будинку все ще залишаються жити коти та собака. Їх щодня приходять годувати тесть та теща Дмитра. Собака була під час зриву, вона перебувала на углу даної будівлі, тобто півтора метра від епіцентру зриву. Жива, здорова, три дні там, чи скільки днів взагалі не чула, от, не гавкала, не чула. Зараз все чує, гавкає, тобто відійшла. Зараз Дмитро із родиною розробляють план відновлення будинку. Каже, є вірогідність, що доведеться зносити стіни та відбудовувати наново. Бо в перестінках пішли тріщини. Починати роботи планують навесні, каже Дмитро. Ми реєстрували в Дії, приїжджала комісія, провіряла, дивилася. Ну, по їхнім розумінням вони написали, що будинок зруйнований на 50%. Це питання спорне. От. А самостійно ми не підраховували так, як на даний час ми не можемо підрахувати. Будувати будемо весною. Ціни будуть різні. Дмитро не перестає повторювати. Найголовніше, що усі залишились неушкоджені. Вони люди чи не люди, вони хворі. Вони боліють, вони вірять в свого ідола, який їх приведе до краху. І ми переможемо. Карина Галинова, Владислав Кайщук, Суспільне новини, Запоріжжя.